Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. На початку коротко про головні теми випуску. Шевченківський райсуд столиці обрав запобіжний захід голові Херсонської облради Владиславу Мангеру. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 30 років з дня виводу військ з Афганістану. Сьогодні центром міста відбулась хода. 17 днів під вартою або застава – майже 2,5 мільйони гривень. Такий запобіжний захід обрав Шевченківський райсуд столиці голові Херсонської облради Владиславу Мангеру, якого підозрюють в організації вбивства громадської діячки Катерини Гандзюк. Рішення суддя оголосив о 3-й ночі. Засідали у справі 3 дні. Прокурори наполягали на арешті до 3 березня без застави. Адвокати ж Мангера просили для нього домашнього арешту. Визначити підозрюваному Мангеру Владиславу Миколайовичу 27 січня 1970 року народження розмір застави, достатньо для забезпечення виконання підозрюваним обов'язків, передбачених КПК України у розмірі 1 300 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 2 497 тисяч. 300 гривень, яка може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою. За Владислава Мангера голову Херсонської облради внесуть майже 2,5 мільйони гривень застави. Про це нашим колегам з новин на першому розповів його адвокат Дмитро Ільченко. Нагадаємо, посадовця підозрюють в організації вбивства громадської діячки з Херсону Катерини Гандзюк. Ми сьогодні будемо вносити відповідну суму застави, вимагати негайного звільнення нашого клієнта з під варти. У пана Владислава Мангера такої суми дійсно немає. Дана сума буде внесена відповідно іншим особам. Як тільки буде внесено, я відповідно повідомлю. Сьогодні у день вшанування учасників бойових дій на території інших держав та з нагоди 30-річчя з дня виводу військ з Афганістану центром міста відбулась хода, кінцевою точкою якої став меморіал воїнам-інтернаціоналістам. На площі суднобудівників збираються люди. Це учасники бойових дій, студенти, військові, рідні та близькі загиблих на війні в Афганістані. Шикується колона. В центрі їхатиме броньована розвідувально-дозорна машина. Рушили. Цьогоріч маршрут наступний. Соборною колона дісталась вулиці Нікольської. По ній пройшли до Пушкінської. Безпеку пересування контролює поліція. Задіяно 60 бійців особового складу. Від Нікольської до зупинки «Парк Перемоги» рух перекритий. Колона пройшла Інгульським мостом та зупинилась біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам. Хвилина мовчання. Після виступів представників влади – покладання квітів. Захід відбувся під акомпанемент оркестру Національної гвардії. Серед музикантів – Анатолій Онуфрійчук. Чоловік зі школи займається музикою. Була перерва. 2 роки в армії, 11 місяців з них в Афганістані. Пам'ятає, як виводили війська. Ми вийшли з Афганістану, закінчилась війна, ми були дуже всі раді. І ми, як вийшли з Афганістану, нас зустріли там, на територію Таджикистану, ми виходили, нас у поселок Пархар. Нас там зустріли, і музика грала. Тоді за півтора року вперше почули ми музику. Нормально. Тоді була «Ласкова Майя», так до сих пор у мене ця любима група, тому що тоді ми, коли виходили, ми крутили, і це було, ну, на той час це було як ковток свіжого повітря, я знаю, щоб ще нічого не було, там що тільки стрільба і пісок, глина, все таке, а тут вийшли, була хоч якась музика, тому це дуже запам'ятало, що виходили і нас так зустріли. То до сьогодні ми кожного року збираємося з товаришами, ну, святкуємо, це для нас велике свято, що ми повернулися.
живі. Про події в Афганістані воїни-інтернаціоналісти розповідають неохоче. Страшно. Страшно і не дуже весело. Важко, важко. Навантаження дуже важкі, місцевість дуже важка. Та й все на світі. Після офіційної частини, за традицією, всіх присутніх частували польовою кухнею. За підрахунками поліції, на захід зібралося близько 2000 учасників. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Концерт з казковими героями і все англійською мовою. Сьогодні в Миколаївській загальноосвітній школі номер 39 імені Юрія Макарова підбили підсумки тижня іноземної мови. Свято розпочали акцію в холі. Це як результат цілого тижня іноземної мови. Ми називаємо іноземною мовою, тому що в цьому році ввели вивчення німецької мови з 5 класу. Ми хочемо показати сьогоднішнім днем, ми хочемо показати всіма заходами, які ми проводили протягом тижня, що нова реформа освіти, нової української школи, вона діє. І ми виходимо за межі класної кімнати, ми показуємо, що діти можуть говорити англійською мовою у різних ситуаціях, тобто де б вони не були. Кожен день, да, і наш захід проходив, тиждень проходив під лозунгом, гаслом «Love begins with love». Любов починається з любові. Кожен день протягом тижня був тематичний – конкурси, квести, карнавали. Сьогодні школярі підготували концерт на англійській мові. God so big bad, I help you, give it to me. You are a real gentleman. Thank you, Mickey. Where my little meanie? 14 казкових та кінематографічних пар розігрували епізоди на сцені, ще й англійською мовою. З них 7 з початкових класів, решта – учні середніх та старших. Серед них десятикласники Аліна Петросян та Михайло Бобак. Їх пара театралізує уривок знайомства головних героїв із кінофільму «Титанік». Ми граємо пару з «Титаніка», з дуже відомого фільму. Роза, Джек. Коли ми шукали саме кого зіграти, мій вибір пав саме на цей фільм, наш вибір, точніше, буде. Тому що така історія дуже відома і цікава, ну, я гадаю, цікава всім, з гарним сюжетом кохання, а в нас саме неділя англійської мови та кохання, я вважаю. Тож, звичайно, це був кращий мій вибір. Ми розкриємо один секрет, ми будемо показувати саме сцену, де Джек та Роза стоять на кораблі, і Роза вже хоче пригати, а Джек її відмовляє. Так, якби початок їх кохання. Камон! Just give me a hand. I'll pull you back over. No, stay where you are. I mean it. I'll let go. No, you won't. What do you mean, no, I won't? Don't presume to tell me what I will and will not do. You don't know me. You would have done it already. You're distracting me. Go away. I can't. I'm involved now. You let go and I'm going to have to jump in there after you. Don't be absurd, you'll be killed. I'm a good swimmer. Єдина пара говоритиме німецькою мовою, яка тільки цього року була введена до шкільної програми. П'ятикласники Євгеній Петровський та Діана Нішкевич гратимуть Гензель та Гретель. Із казки «Братів Грім». Ми будемо розказувати, що ми втікали від злої чаклунки і йшли по хлібним крошкам. Керівники закладу говорять, на цьому не зупиняться. Такі тематичні тижні триватимуть в школі і надалі. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюсь та бажаю вам мирного вечора. Побачимось о 19:00.